Війна змінила всіх нас, позбавила близьких, улюбленої роботи, рідної домівки. Але в цей відповідальний час для нашої країни ми так чи інакше маємо об'єднатися і допомагати одне одному. Дорогі друзі, саме зараз створено благодійний фонд «Підтримка діячів культури». Наша мета – фінансова допомога тим верствам українського населення, які через війну лишились будь-якої можливості на заробіток. Серед них актори, режисери, музиканти, танцівники, художники, артисти цирку, робітники сцени, музеїв, галерей, бібліотек. Ті люди, що оточували вас в процесі вашої творчої діяльності та допомагали являти світу душу нашої країни. Ми звертаємося до світової спільноти з проханням підтримати фонд і закликаємо світ допомогти українській культурі та людям, що її створюють. Ваша підтримка дуже важлива для нас і для всієї України. Будьмо сильними, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!